Лілія понад 10 років мешкає на Закарпатті, переїхала в гірську місцевість із сонячних берегів Одеської області. Чоловік місцевий, Ужгород уже як друга домівка. Єдине, що викликає дискомфорт – весняна алергія. Симптоми одні і ті ж щоразу. Без температури – 2 тижні, зазвичай у квітні, ні дихати вільно, ні споглядати цвітіння дерев. Перший рік, коли я приїхала, це була весна, і в мене почалися сльози, нежить, головна біль і навіть задуха. Я думала, що це якийсь, можливо, вірус, але мені в лікарні сказали, що це всі симптоми алергії. І я приймала різні антигістамінні препарати, але, як правило, вони не дуже допомагали. Тому що поки не приходив якийсь період певний, все одно текли сльози, насморк і задуха продовжувалася. Якщо говорити про полінози, алергії, спричинені пилком рослин, спорами грибів, розповідає біолог Олег Колесник, то весняний пік цьогоріч розпочнеться за 2 тижні. Через погодні катаклізми усі дерева, кущі, трави розквітнуть приблизно в один момент. А не почергово, як зазвичай. Найбільше клопотів завдадуть ті представники флори, що запилюються вітром. Комахозапильні, плодові дерева, вони, в принципі, можуть викликати алергію, цей пилок, але людина, треба тоді вдихати його, нюхати такі квіти, у повітрі його не так багато літає. А от ті дерева, які запилюються вітром, вони виділяють величезну кількість пилку, який переноситься з дерева на дерево. Да? Ну і, відповідно, які в нас найбільше викликають алергії ті, які є масовими. Да? Тобто масовий у нас береза, скажімо, сезонно викликає алергію. Масове у нас горіхи. Клени, смереки, буки, дуби, а ще тополі і верби, що мають летючі плоди, здатні викликати конюктивіт, риніт, бронхіальну астму. Згодом настане черга вітрозапильних злаків, трав'янистих рослин. Завершують епопею буяння пізньоцвіти, зокрема амброзія, яка квітнутиме аж до кінця осені. Ще трошечки? Все, молодець. Затискувач на ніс, тубус у роті, касі 16. З лютого цього року дівчина почала відчувати нестачу повітря при вдихові. Стиснення в грудях та задишка нині не дають спокою. З підозрою на бронхіальну астму її лікар направив на спірометрію. За її допомогою можна визначити функціональний стан легень. Після цього дівчини роблять спеціальний безкоштовний шкірний тест, аби з'ясувати, чи в неї дійсно алергія. Зараз висока концентрація пилку грибка, це альтернарія альтерната, такий грибок, якого дуже багато в Закарпатті, в Ужгороді, в ті часи, коли йде дощ. От у нас цього року така весна не дуже сонячна і тепла, да? І це означає, що в повітрі є багато цього грибка, який такою може бути причиною дихальної алергії. І все це можна визначити лише за допомогою прик-тестів, які робиться на передпліччя пацієнту, і протягом 15-20 хвилин готовий результат. Ми знаємо, да, це алергія, і саме цей алерген є причинозначущий або ні. Ці тести роблять, коли спрацьовує інгаляційний алерген, який через повітря потрапляє і викликає проблеми дихальної системи. Наразі, розповідає фахівець, від нього потерпають і дорослі, і діти. Однак все більше є скарг і на контактні дерматити, які виникають через чутливість до засобів дезінфекції і навіть масок. Тоді є потреба патч-тесту – наліпки на шкірі, що дає змогу виявити речовину, на яку є подразнення. В будь-якому випадку головне не зволікати та не займатися самолікуванням.